Невістіч, номер 33 в обороні. Три центральні захисники. Кривоє Смоліч. 36-й Дарко Велковський. Щойно був на ваших екранах. Ну і давайте до 11 гравців, які розпочинають цей матч із стартових хвилин у складі Колосу. Тож Євген Волинець, номер 25 ворота команди. Зокрема, у позаминулому сезоні, у минулому вони опустилися на третю позицію, але здобули Кубок Хорватії. В історії клубу за цим показником виходить Томичак, який свого часу за Динамо Загреб забивав у ворота мадридського Реала, який, як вже говорив Кирило, грав у Дніпрі, однак зірок із неба не хапав. Атака, удар! Це Андріяш. Ротації від матчу до матчу, від турніру до турніру. В чому, зокрема, і є велика заслуга президента Андрія Засухи, який дав тренеру такі кадри. У штрафному майданчику це ми побачили, і стандарти Колосу – це, безумовно, фактор дуже важливий. Не в ситуації. Там Велковський, безумовно, мав попереджає, що поєдинок відбуватиметься вже за тиждень. У нас тим часом Рієка в атаці. Правому на півфланзі. Зараз футболіст, удар по воротах. Симона Рожмана. Домагой Павічич, так вийшло, що тут обігрався із гравцями Колосу. Саме від них м'яч відскочив до 10. Високим пресом перебуває зараз наша лінія оборони, але вдається виконати передачу. Ще пас на Лисенка, він знову спиною до воріт приймає. Потрібна підтримка, скидає м'яч і удар по воротах. На ньому увага. Муріч виконує навіс. Удар! Ці Рієкі. Зараз Муріч виконав цю подачу і абсолютно прогавили Фуленовича. Зазвичай у таких ситуаціях треба вчасно отримати підказки від тренерського штабу щодо коригувань. Хто має грати із футболу? Час за бокову. Є розіграш. Поперек поля, Задоя. Вирішив робити українська команда. Але дуже правильне рішення за такою погодою. Ні, це таки Задоя задається удару. Інший опорний. Прямого м'яч вперед у боротьбу. Тут Селезньов дочепився. Розширює атаку передачу ліворуч. Ємець. Антюх. Атакує Колос. Подачу. Дуже високо. Чудова атака. Отримав передачу. Вирізає. М'яч вперед. Селезньов не зміг пробити в дотик з льоту, не виключав через газон, а потім, але пробив. Намагаючись перекинути Невістіча, він підняв м'яч. Студія Лайв та Суперфутбол чекатимете нас пізніше. Йде навіс. Скидка небезпечно! Забиває Рієка! Забиває Рієка. Гол відзначається теж пропад. Це саме той португалець, який пропускає. Очевидно, що втома дається в знаки, і подача на дальню стійку. Кирило Петров програє боротьбу, і Ескобаль пробиває по воротах із дуже близької відстані. Найцікавіше, що поруч із Ескобалем були і Новак, і Гавриш, причому більше нікого біля них суперників не було, але все ж таки Ескобаль випереджає Євгена Новака і з-під нього знову Муріч, який відповідає за більшість стандартів, точно за всі кути, виконує подачу, Задоя вибиває. М'яч повертається до Муріча, ти виконує навіс, м'яч у руках Волинця, випускає! Жаль, знову втручається. Дивимося, повтор, Волинець забирає до рук, випускає. Йде удар по воротах. Не знаю, чи можна говорити про те, що захисники не намагалися повернутися назад. Ну, не варто це говорити, враховуючи те, що всі бігли вперед для того, аби атакувати. Хто міг спрогнозувати ось цей нещасний випадок для Волинця? І ще дуже прикро те, що Андріяшевич побіг. Бо, в принципі, міг би... Minuta nisu treći menjati kako start Nelsona, gdje je Andrijašević. I dalje Andrijašević sam je, pada Sigurdsson, prilika za Andrijaševića, presta gol od Rijeka. Od 20. minuta, autogol Ankersena i mnogo sreće, ali gol stiže do vodstva. Zavrali Simon Rožman, verujem da je sada pao kamen sa srca, ali koliko bizarne stvari, ovo je dola pogodka. Pogledajte još jednom, izdržao je ovaj Turo Andrijašević, okliznao se Sigurdsson, oborio Nelsona, lopta pogađa prečku, a onda i u nogu Ankersena, baš bizaran gol, ali Rijeka vodi
I sada će Kopenhagen imati vjerovatno dosta problema. Situacija nikako nije laka. Branko Andrijašević, najiskusniji, vjerovatno i najkvalitetniji, najutjecajniji igrač Rijeke, najzaslužniji za ovaj gol, iako njegov ime neće pisati tamo gdje stoji ime strelca. Nekad igrač Hajduka, Dinama, Lokomotive,